Нова транспортна мережа міста – це дещо підзабуті старі напрацювання. Глобальний проєкт змін в русі громадського транспорту ще у 2013-му за півроку розробили студенти Чернігівського технологічного університету. Ми брали два дні, було використано 1200 студентів наших, вони їздили у кожній маршрутці, у кожному тролейбусі. Я вважаю, що та база, яку у нас тоді ми наробили, вона дієва і дає результати, і можемо ми спиратися на неї сьогодні. Можливо, ми можемо зробити похибку, що пасажиропотік зменшився там на десь 15%. За останні 20 і більше років значно змінився пасажиропоток за рахунок того, що скоротилося на десятки тисяч на базових наших підприємствах міста Чернігова працюючи. Це і хімвокно, і Чексіл, і радіоприладний завод, Рим-завод. Тобто пасажиропоток сьогодні населення стало старшим. Населення сьогодні має трошки інші маршрути, ніж це було 20 років. В основі нової транспортної мережі – відсутність дублювання маршрутів, запевняють розробники. Наприклад, 26-й маршрут дублює повністю, на 85% дублює 10-й тролейбус. Ми пропонуємо 10-й залишити, оскільки це комунальне підприємство і екологічно чистий транспорт, і ліквідувати 26-й. Теж стосується 36-й маршрут і 8-й тролейбус. 36-й пропонується дещо змінити, щоб він не повністю дублював 8-й тролейбус. Що відміняти, що змінювати, а що залишати так, як є. Думки чернігівців розділились. Кожен ратує за свій маршрут, яким постійно користується. Обговорення тривають. Потрібно, звичайно, враховувати всі побажання людей. Це нагально, але треба, мабуть, опитування проводити в організаціях десь, куди люди доїжджають, опитувати думку, вирішувати. І зміни нікому ніколи не подобаються. Будь-яка зміна, яку б ми не робили, будь-яке рішення, не тільки транспортне, воно буде мати якісь певні плюси, але буде мати певні мінуси. От зважуючи кількість плюсів, кількість мінусів і відповідно до усього балансу, і приймається рішення. Чим більше людей буде брати участь в обговоренні нової транспортної мережі, тим більше можливостей у міської влади почути і врахувати думку громади.